Сморід, бруд, зарослі – так виглядає канал Верке у Берегові. І це центральна частина туристичного містечка. Хоча тамтешні пригадують, що раніше у водоймі навіть купалися. Я сама купалася, коли я була дитиною. Ми тут купалися, милися, білизну полоскали. Винуваті люди – це саме основне. Бо кидають всякі туди сміття, розумієте? І дуже багато приватників каналізацію свою, там фекалії, коли свиней держать, то і все, прямо у вирку. Все забруднено. Іноді чистять, але не великі відрізи. В основному ту частину, яка протікає через центр. Багато людей там вищими містами спускають каналізацію у вирку. Берегову понад 950 років, тому зрозуміло, що в давнину будівництво каналізаційної системи не було передбачено. Наразі проблема відведення нечистот з будинків стоїть гостро. Як депутат я робила звернення, місто відреагувало. На сьогоднішній день у нас є побудована КНС-3. Ось ці труби з каналу Верке ведуть до нової каналізаційно-насосної станції на вулиці Келчії, спорудженої у 2016 році. Не змогли побудувати всю мережу, яка мала бути виконувати функції перекриття на 100% нашого міста. На теперішній час ми маємо лише на 60% побудовану мережу каналізаційну. Під час дощів проблема з каналізаційною мережею загострюється. І лише за останній місяць, як кажуть люди, два рази вже плавали. Тож питання досить резонансне і потребує нагального вирішення. Для того, щоб захистити стару мережу, ми повинні його чистити. І вдалося нашій комунальній службі знайти такого виконавця, який зможе чистити, дякуючи потужної і сучасної технології, нашу мережу. Крім того, жителів Берегова та підприємців, які забруднюють канал Верке і неналежним чином обслуговують свою частину каналізаційних труб, штрафуватимуть. Про це вже попередили у засобах масової інформації. Крім того, у планах будівництво нової мережі. Ми своїм партнером, побратимом містом Нірязьгазу разом будемо брати участь у гранті. Ми маємо знайти біля 130 мільйонів гривень для повної реконструкції коса. І якщо все буде правильно, тоді лише 6 мільйонів ми маємо профінансувати власних коштів. А решта буде фінансуватися за рахунок європейських грантів. Наразі готують необхідні документи, аби брати участь у грантовому проєкті ще у цьому році. За позитивного результату нову сучасну каналізаційну мережу планують запустити через півтора роки.